В окупованому Криму черговий обшук у кримських татар. Силовики прийшли в будинок Айдера і Арсена Бакірових у Сімферополі, повідомляє громадська організація «Кримська солідарність». Під час обшуку стало погано жінці похилого віку, яка проживає у будинку, і їй викликали швидку. У помешканні зібралися співвітчизники, щоб підтримати сім'ю Бакірових. Цього разу нікого не затримали, але і причин обшуку силовики не пояснили. Люди, за словами їх сусідів, старанні, показова сім'я. Слідчі дії закінчилися. Їх проводили співробітники МВС. Господарю будинку не пояснили, на якій підставі у нього проводили ці слідчі заходи.